Це сходи дзвіниці Свято-Успенського собору. Вони ведуть до оглядового майданчику. А це краєвиди з майданчика, що розташований у дзвіниці. Ми ось повністю металеву цю підлогу зробили, люк, зробили частину сходів і створили під дзвонами захисну сітку, тому що дзвони мають такий електропривід, електричні молотки, тому це безпека, щоб люди не могли туди там торкатися руками. Владика Федір каже, майданчик облаштували парафіяни Свято-Успенського собору. Ремонт продовжують. Стіни треба довести теж до якогось естетичного вигляду, закріпити штукатурку, десь можливо щось підфарбувати, десь щось підновити і можна сюди пускати людей. Я думаю, що нам треба мінімальний ресурс якийсь матеріальний і людські руки, просто навести тут лад і можна його запускати навіть в такому вигляді і поступово робити ремонти, залучаючи, можливо, кошти навіть пожертви тих же відвідувачів, тому що дзвіниця взагалі потребує постійної підтримки і постійного ремонту поточного. Через карантин дату відкриття майданчика повідомлять пізніше. Владика Федір говорить, вхід буде безкоштовним. Буде якась, можливо, скринька для пожертв і скільки людина може, стільки пожертвувати. Таке наше бачення. Коли почне оживати наше місто в цьому в плані там відвідувачів, в плані туризму, я думаю, що ми зрушимо з місця і майданчик. Будівництво дзвіниці завершили в 1801 році. Її зведення тривало понад 25 років. Висота дзвіниці – більше 40 метрів. Про це розповів кандидат архітектури Артур Ароян. Вона є одним з небагатьох взагалі об'єктів 18 століття, які в Полтаві збереглися. Вона знаходиться в історичному центрі міста, на колишній головній соборній площі, яка потім стала просто соборною, да, з якої відкривається прекрасний вид, в першу чергу, на перспективу вулиці Соборності. Чим більше в місті буде відкрито висотних локацій для огляду, тим краще, тому що Полтава – місто, яке цікаво дивитися з верхніх ракурсів. Там воно сплановано таким чином, що відкриваються цікаві краєвиди, цікаві перспективи. Плюс місто має дуже виразний ландшафт. Ольга Гриненко, Павло Бардеш, телеканал «Центральний».